Селям алейкум, привіт усім глядачам телеканалу АТР, які дивляться нас як у тимчасово окупованому Криму, так і по всій Україні в різних країнах світу. Сьогодні такі дні, які є не те, що вирішальними, вирішальні події відбуваються на фронті реальному, але на міжнародному рівні це дуже важливі дні, важливий тиждень для нас. І тому оцінювати ці події, які пов'язані з самітом НАТО, з іншими міжнародними зустрічами, рішеннями, намірами. Я радий, що ця людина погодилася долучитись до нашого етера. Це відомий український дипломат, колишній посол у Сполучених Штатах, ну і взагалі людина загальновідома, Валерій Чалий. Пане Валерію, сілям алейкум. Алейкум ассалам, вітаю вас. Слава Україні. Героям слава. Ну і одразу я, чесно кажучи, як людина, яка просто споживає інформацію і аналізує так дуже обережно, без екстремальних якихось там спалахів емоційних, я так докупи не можу зібрати свої вражень про саміт у Вільнюсі. Тому я думаю, що ви найкращий гість, який точно знає, як по полицях це все розкласти, і як нам, українцям, розуміти остаточно, що відбулося у Вільнюсі, і як це вплине на найближче майбутнє. Ну, я хочу почати з того, що наші враження від певних там самітів або домовленостей, воно і оцінка, воно може відрізнятись дуже суттєво, залежно від того, що хто очікує. Наприклад, для мене, я про це говорив, я не очікував на саміті запрошення України до НАТО, бо це стало зрозумілим кілька місяців ще назад. І я не очікував тих речей, які насправді не заявлялись ніким там публічно, так офіційно, що Україна точно має отримати перший крок, політичне рішення про приєднання до НАТО, а далі вже йдуть далі інструменти. Ми цього прагнули, але очевидно, це було не в даний момент. Тобто зараз не всі фактори є для цього. З іншого боку, все рівно, як кажуть, не очікували, але розчарувалися. Да? Є така категорія людей, що внутрішня то надія на саме такий правильний крок. І він би був, ну дійсно, був би дуже правильний крок, щоб був посланий меседж чи сигнал Кремль, Путін, головне, що твій шантаж, оцей весь, що НАТО не може розширюватись, тобто він не спрацює. Що ми не слабкі, ми сильні, ти нас не налякаєш. Я маю на увазі країни, які називають НАТО, країни Заходу. І воно начебто зроблено якось наполовину. З одного боку, розширення є. Фінляндія вже стала членом НАТО. Швеція в останній момент було прийнято рішення зняти бар'єри. До речі, президент Туреччини Ердоган дуже тут зіграв майстерно дипломатично. Тобто, уявіть собі, зараз мова йдеться про те, що Швеція буде допомагати Туреччині просуватись до Європейського Союзу. Та Тобто, хто б міг таке уявити, в принципі, там ну, нещодавно. а митний союз же є. Європейський Союз має з Туреччиною угоду про митний союз. Це вже ступінь інтеграції. Воно зупинилось колись на цьому етапі, але Туреччина це одна з небагатьох країн регіону, яка не має безвізового в'їзду. І от зараз уряд Туреччини буде це лобіювати через підтримку Швеції, а з іншого боку вони зняли бар'єр для Швеції членства в НАТО. І розширення є. Це розширення підтримано всіма країнами НАТО. Швецію вітають, аплодують. І тут виникає питання: чим відрізняється Україна від цих країн? Тому що Росія так само погрожувала і все інше щодо цих країн, а факт є на сьогодні і немає чого Росії сказати. Так, на жаль, для України вийшло так, що саме ми зробили українці і всі, хто зараз воює за вільну Європу, вільну Україну,
протиросійських загарбницьких планів. Тобто, от якраз Фінляндії і Швеції ми допомогли, тому що все, що є у Росії е, на полі бою, воно сконцентровано в Україні і навколо України. Тому, в принципі, нема чим крити. Тобто там нема сил протидіяти цьому. Але, на жаль, ще йде гаряча фаза війни, і тому політикам дуже складно прийняти рішення в таких умовах. Я їх розумію. Єдине, що щоб цей сигнал не сприйнятий був в Москві як слабкий. Тобто це небезпека. Я відверто кажу, щоб ці всі фрази, тобто невизначеності все-таки стратегічної для себе насамперед, не сприйняті були як слабкість, яка б викличе таку ілюзію у Кремлі, що можна ще, ну скажімо, що небезпечно. Я кажу гіпотетично, але все рівно кажу так, як є. А тоді, якщо ви признаєте, що не можете зараз вирішити з членством України в НАТО, то може ви залишаєте простір для торгу? Ну так можуть Кремлі сприйняти. А предметом торгу може бути Крим. Тобто, отакі обговорення, вони небезпечні. Тому я зразу відреагував на це. Очікування мої були чітка заява, що ніякого торгу стосовно членства в НАТО в обмін там на якісь інші там поступки, чи навпаки, відмова від запрошення України в обмін на щось, що цього не буде. І заява прозвучала, вона прозвучала звідки повинна була прозвучати, з Вашингтона, що ніяких отаких от торгів не буде. Це з одного боку добре, що вона прозвучала, з іншого, ви розумієте, що поле для ілюзій росіян залишається. Він має на увазі верхівки цієї кліки, яка воює. Тобто на чужій території. І оце, от, на мій погляд, слабкий сигнал. Чим вони балансують? Відсутність формальної фрази там про запрошення України і такий от просто було би удар просто хлистом зразу на відмашку. Але вони пішли іншим шляхом. Будемо підтримувати Україну, надавати максимальну підтримку і максимально довго, як це потрібно, для того, щоб зміцнити можливості оборонні, ну і визволення території України. Отакий зараз шлях, і там є хороші сигнали. Надання озброєнь, надання більшої кількості ракет, ну, я би сказав так, збільшеної дальності до 300 кілометрів чи десь в цьому діапазоні, який дозволяє говорити, що в Криму російські бази вже досяжні і будуть ще більш досяжні, і всі об'єкти в найближчий період, такі як мости через переходи, тобто і Керченський міст, і інші. Тобто це ракети «Скалп» французькі, де істерика була зразу в Кремлі моментальна. Це такі ж ракети, як британські Smart Shadow, тобто схожі. Ну, це, в принципі, виробники ті ж самі. І це просто дає зберегти життя на цій війні, що парадоксально для всіх, навіть ці ж життя росіян. Ну, парадокс, але навіть так. Тобто удари йдуть по складах, по переправах, тим же мостам, ізоляція йде, і це може бути, дуже на це сподіваюся, що може бути для Криму, звільнення Криму історія з меншими екологічними такими наслідками, коли під тиском і під цим всім тиском зі всіх сторін, блокадою, ну так би мовити, блокадою, перекриттям, що можна зробити тільки маючи дальнобійні системи, маючи літаки, що просто змушені будуть вийти з української території, з Криму вийти, тобто і от, надія є. Але, ну, скажімо так, в мене немає ніякого абсолютно скепсису, тому що очікування були реалістичні. Я хотів би ще почути одну фразу, можливо, це кулуарно, ну неможливо, я знаю, кулуарно обговорюється, але чи буде заявлено? Це окрема тема забезпечення свободи мореплавства в Чорному морі. Угу. Ну, те, що ми пов'язуємо зараз з зерновим коридором, оці от гарантії, які
за посередництва Туреччини, ООН робились. Але якщо Росія зараз шантажує знову, що вона вийде, ну тоді конвої, можна зробити конвої чорноморських країн НАТО, тобто Туреччина, Болгарія, Румунія насамперед, за участі інших союзників, і це забезпечується. ВМС цих країн набагато потужніше, ніж те, що залишилось після українських ударів від Чорноморського флоту російського. Так що не наважаться вони, я думаю, там на це реагувати силовим способом, бо отримують зразу дуже жорстко. Зараз така можливість є прийняти таке рішення. Є якісь моменти, які пов'язані, завершуючи, скажу, з дипломатичною кухнею. Там одне формулювання, там Рада Україна-НАТО замінила комісію Україна-НАТО. Воно зараз приймається як дрібниця і взагалі нічого там не змінює, да, масштабно. Але з точки зору роботи, ну, Україна, наприклад, зможе зразу скликати всі засідання всіх країн НАТО. Пам'ятаєте, коли Угорщина нам там блокувала участь в комісії? Тепер Україна визначає, що має бути обговорення того чи іншого питання. Тобто, в принципі, от як стакан, або напівпустий, Точно. або напівповний. Да? Тобто, Ну, ваш напівповний, пане Валерію, я так бачу. в мене правильний. В мене правильний. Так що я сподіваюся, от саме це, що треба йти в цьому напряму, добиватись цього і подолати цей шлях. Тобто, підкреслюємо, що трагедії зради України не стало у Вільнюсі. Абсолютно ні. Я думаю, що. Вибачте, можете перервати? Нічого страшного, це життя, нормально все. Ну, я вибачаюся. Значить, я думаю, що трагедії точно не сталося. Якщо говорити про наближення України до НАТО, то настільки близько, як зараз, Україна не була ніколи. Але знову ж таки, ми розуміємо, що це вікно можливостей не таке велике. Чому, в принципі, сигнали, які всі очікували зараз, вони були пов'язані не тільки з фразою запрошення, а там фраза є запрошення при умовах, які там складуться, і при рішенні всіх країн. Вона була пов'язана з тим, наскільки НАТО сьогодні готова до правильних стратегій. З точки зору багатьох експертів і політиків, не визначено зараз країни НАТО і США і всі інші, що вони хочуть отримати на виході от, російсько-української війни. Всі зрозуміли, що Росія програла. Всі зрозуміли, що всі ці наміри не здійсняться. Но крім Росії нічого це не зрозуміло. Я їхню пропаганду Росія так. ні. А тому, що Росія намагається щитувати ці сигнали, а сигнал подається такий: ну дивіться, ми ще не впевнені, що ми вас будемо підтримувати Україну так, щоб Росія отримала поразку. Щоб Україна перемогла так, а щоб Росія поразку отримала ні. Оця логіка дивна, тому що так не буває. Так не буває абсолютно. Це як, знаєте, Да. як якась там нічя в баскетболі. Ну, я не знаю, це просто неможливо уявити собі. Да. Це просто, ну як, воно так інколи буває в геополітиці, але це тоді створює тільки паузу і невирішеність питань. Да? Тобто, і в принципі тоді війна поновлюється. Для українців це неприйнятний варіант, абсолютно, тому що ми не можемо на паузу поставити щось, а потім знову воювати. А ми бачимо настрої в Росії, верхівки, що вони не збираються нічого змінювати. Тому це такий варіант відкладений, ще нема консенсусу, розуміння, що робити з Росією. Тобто ці питання дуже пов'язані. Питання по приєднанню України до НАТО і питання, що робити з Росією. А чи не думаєте ви, пане Валерію, що в принципі на часі скликати таку політично, не знаю, громадську конференцію про Росію? Бо я ж бачу, як коли Зеленський намагається довести щось західним лідерам, ну деякі розуміють, деякі ні.
І дійсно, коли ти не знаєш, ти не маєш конкретної мети, важко рухатися. Тим більше важко ухвалювати спільні рішення там країнам НАТО, країнам ЄС, в принципі, всьому західному суспільству, всьому країн. Так не на часі чи не на часі така конференція, насправді, де ключові гравці. І політики, і аналітики скажуть, що є сучасна Росія, чи вона є терористичною державою, чи вона є фашистською державою, і що з нею робити, і які прийнятні результати для коаліції країн, ну, умовного Рамштайна, у підсумку. Бо якщо ця невизначеність, вона, в принципі, на мою думку, вона і гальмує багато процесів, вона вносить таку, я не знаю, і розбрат інтелектуальний, бо одні кажуть, там, Росія там лише Путін, треба змінити Путіна, і щось там зміниться, інше щось інше. Ну, не мені вам розповідати, як у цьому питанні якось наблизити позиції нас і наших найближчих союзників, які нас краще за інших розуміють, там країни Балтії, наприклад, Польща, і більш дальніх союзників Західної Європи і інші там, в принципі, такі позитивні до нас країни, але які не розуміють, ну, як би сказати, ступеню захворювання Росії, що з нею робити зрештою, на чому зупинитися, так, в принципі. У мене немає відповіді в тому плані, чи треба це робити Україні на офіційному рівні. Угу. Я вважаю, ну це моя особиста думка, це завдання росіян. Якщо вони щось іншого хочуть у Росії, нехай розбираються. Поки я цього не бачу. Якщо є опозиція, яка нам десь тимчасово змушена під тиском виїхати, це їх має бути ініціативи збирати оцих лідерів політичних всіх країн. Я просто скептично дивлюсь, тому що нам і так випало ну, воювати, витиснути за кордони українські цю навалу. А ще будемо займатися Росією, це надто складно. Але якщо у нас не буде цієї парасольки безпеки, членства в НАТО, то нам прийдеться дійсно займатися цим ще не один десяток років. Тому що я впевнений, що те, що робить зараз Росія, це не тільки про Путіна чи цих злочинців, які зафіксували свої злочини, Лаврова чи Шойгу, ну, Суровікіна, Пригожина. Це не тільки про них, це про країну. Воює країна Росія. Тобто, що би не говорилось, якщо вони це визнали, більшість населення це підтримують. Ну, принаймні, скажімо так, соціологія це давала. Хоча є сумніви. Коли був зараз заколот, спроба такого заколоту військового, ви ж побачили, що просто здавали цю владу просто всі. І їх насправді ці всі опитування, мабуть, можна викинути в смітник. Вони Ну, нічого не дають. опитувань в таких режимах не буває, бо зранку може Ну бути дивіться, одне, ну а якщо ввечері інше. 80% підтримують там Путіна, сорі, а як це кілька тисяч людей пройшли до Москви майже і могли захопити ядерний об'єкт? Це про що? Підтримують це коли? Що таке підтримують? Ну хорошо, сидять, аплодують, бо із-за своєї неосвіченості, дикості аплодують вбивствам на території незалежної держави. Ну таке ми бачили. Це обман, який в історії буває. Афганістан був Радянський Союз. Я можу визнати, не знаючи достовірної інформації, повністю пропаганда тобі проходить по твоєму мозку. Звісно, можна сказати, що це люди не знають ситуації, все, але знаєте, це так. Не знають. Тобто зараз уже це так не прикриєш, як навіть часи Афганістану. Да? Тобто зараз комунікація, засоби, не тільки телебачення, тобто соцмережі, всі можливості. Тому говорити, що хтось чогось не знає, це ні, це не Та вони так. все знають абсолютно. Все Вони все прекрасно абсолютно знають. знають. Але при цьому, коли пішли режим їх путінський руйнувати, вони палець не ударили і Пригожину аплодували вперед на Москву. Так це підтримка Путіна? Ні. Я думаю, що це наступні будуть продовження цієї історії. Вона не закінчиться. Я чого на неї перескочив? Тому що я думаю, що якраз Росія себе сама зсередини зруйнує. Просто зсередини зруйнує. Тому що рано чи пізно вони там не будуть боротися за те, що там змінити
цінності, підходи, ні. А от доступ до кормушки, тобто перерозподіл цього всього доступу і ресурсів, да, за це буде боротьба. І тому я можу тепер сказати, що е, не підтримують там верхівку, от саме путінську, вони підтримують сам підхід імперський. Да. Росіяни в своїй більшості імперці. Вони хочуть загарбати території. Вони розширялись завжди таким чином, за рахунок інших. Для них вкрасти Запорізьку станцію чи унітаз це зрозумілий меседж. Тому ніколи не викликає питання, а чому, власне, просто вкрасти у Ну, сусіда? знаєте, пане Валерію, ну є тут один і, на мій погляд, єдиний спосіб. Ми ж бачили не лише приклад Росії, просто він такий великий за розміром, там, за історичною небезпекою. А давайте згадаємо про Сербію, давайте згадаємо про ту саму Угорщину. Це теж країни, які сумують за своїми втраченими територіями, але просто вони в свого часу просто отримали по горіхах, так? І більше ця хвороба вона залишилася, вона заважає їм жити, і сусідям заважає теж з ними спілкуватися. Вони трохи не такі, але вони кастровані, якщо так можна сказати, і сидять більш-менш безпечно для сусідів, для румунів, там, для інших, там, для багатьох колишньої Югославії, то що, так? І ось ключове питання то в чому? Росія як територія нікуди не зникне. Але от єдиний, хто там виступав, Гаррі Каспаров, він сказав, що і західним лідерам сказав він це, він ж до них звертався, не треба боятися розпаду Росії. Це не трагедія, це логічний, ну я не дослівно цитую, логічний ланцюг подій, якщо ми боремося з цією імперією, залишати її не можна. І дуже показова реакція. Його прокляли всі інші, фактично, російські опозиціонери. Тобто на них, чому я кажу про те, що треба нам щось зробити, ну, хочемо чи то на них надії немає. Вони навіть єдиного, хто сказав, що імперії не треба імперію зберігати, вони його закулювали просто вщент, просто за декілька годин. Я це бачу, що він проти Росії, а Росію треба зберігати, то що. Тому я кажу, імперське мислення, воно у всіх. Тобто є. І в історії такого не було, щоб імперії якось демократизувались, якимось чином змінювались Ну, режими. Австро-Угорщина пробувала це зробити, але не вийшло в них, зрештою. Імперії Нічого. розпадаються. Імперії розпадаються. Тому тут так історія буде така сама. Я в цьому мало сумніваюсь. Питання в таймінгі, тобто часі. Це може бути і рік, і 10, ми не знаємо. Тобто багато факторів внутрішніх. Якщо говорити про, наприклад, цю ситуацію з заколотом, ну ми ж знаємо, в 90-ті роки була незалежність проголошена Якутії, да, декларація про незалежність. Там даже була Уральська республіка, просто всі забули. Татарстан проголосив. Тобто, коли момент виник, слабкість поліцейської держави централізованої, тоді вони почали це робити. Потім, правда, це все задавили. І зараз від цих людей залежить, чи вони свою цю зажравшуюся верхівку місцеву від підтримці КДБ чи ФСБ будуть підтримувати чи ні. Я не знаю, це їх справа. Мене хвилює, що вони йдуть сюди, вбивають людей просто ні за що і самі вмирають. Але моя позиція така: ми маємо спочатку закритися від Росії на кордонах України такою захистом, парасолькою, зброєю стримування. А далі ну, події будуть розвиватися, побачимо як. Але я ще раз кажу, що я погоджуюсь з вами, і якщо Каспаров так говорив, ну, що значить побоюватись об'єктивних подій в світі, які мають свої об'єктивні підстави. Радянський Союз теж всі побоювалися, що він там розвалився. Ну, це самий свіжий приклад. Радянський Союз. І приїжджав до нас, вже говорив, що треба, старший Буш, Да. що треба Kyiv Chicken Speech в парламенті. Ні, не відходьте від Росії. Мгм. Пройшло кілька місяців, все помінялось. Америка визнала незалежність України. Тобто дуже багато речей пов'язаних з несміливістю людей, з тим, що ми думаємо, що вони такі смарт, розумні всі. Та нічого подібного. Нічого подібного. Такі великі процеси в світі не може ніхто передбачити. Стільки факторів є. Наприклад, розпад Росії. Ну, якщо от абстрагуватись від поточного моменту,
всі дії російської верхівки ведуть до її розпаду. Всі дії. Навіть візьмемо аналогію Радянського Союзу, те ж саме все роблять. Америка могла би абсолютно швидко сприяти цьому процесу, якщо б захотіла. Один з варіантів, такий самий, як це було в свій час під час Радянського Союзу. Тоді запропонував Радянський Союз, щоб озброєння, нагнітання, збільшення кількості. А американці взяли це, якось стримували, а потім підхопили. І проголосили, що вони будуть робити більше балістичних ракет і космічну ініціативу, що було дещо фейком, сої так звану. І військово-промисловий комплекс Радянського Союзу висмоктував все, що тільки можна з господарства. Тобто, що люди почали не отримувати продуктів, почала валитися вся економіка. Це один з факторів, але один з ключових. І так само зараз, як тільки Путін сказав, що ми припинимо, вийдемо, він сказав, вийдемо з угоди про скорочення наступальних озброєнь, ядерних озброєнь, СНО, стратегічних наступальних озброєнь. От цей момент, я вам кажу, відповідь Америки, що ж, тоді ми змушені нарощувати виробництво томагавків і підсилювати нашу складову. 5 років розвал Росії. Максимум 5 років. При такій політиці. Або просто руки б склали і погодили. Що було після цього? Вибіг Путін. Чи там, не Путін сам, а це його вискакує постійно там тлумачити висловлювання. Це не той, що алкоголік, який там ядерний шантаж весь час, а той, що такий, типу, інтелігент, і починає пояснювати, що мав на увазі Кормчий. То він сказав, що ні, це припинити, не вийти, ні в коєму разі. Вони злякались. Вони зразу злякались, тому що вони знають, що можна пограти з цим, а якщо Америка раптом, як Трамп робив, тут не за те, що Трамп чи Байден, просто кажу, Трамп сказав тоді, окей, ми тоді виходимо, ми робимо томагавки нові, великі кількості, хай зі мною позмагаються. Він ще той такий популіст, але що там було б, я не знаю, але факт залишився фактом. Америка не йде на кроки, я стверджую, вони не йдуть на ті кроки, які розвалюють Росію. Більше того, вони постійно зберігають зв'язок між Кремлем і Білим домом. Постійно. Якщо не Білим домом, лінії там, от саме свіжа інформація, це глава ЦРУ і глава Служби зовнішньої розвідки. Це ненормально, коли глава Служби зовнішньої розвідки Росії розказує, ми поговорили, що з Україною робити. Мені, як українцю, це дуже не подобається. Дуже не подобається. Я розумію, що кожен має свої можливості там і бажання, але оця от історія, давайте поговоримо, що робити з Україною, і це підживлює московський чи кремлівський надію, що вони поговорять про Україну з Вашингтоном. Оце от величезна помилка не А, тільки Кремля, але й Вашингтону. А скажіть, Валерій, а може бути це їхня обережність, така небажання жорстко тиснути, то що може це витікає з того, що або так звані російські опозиціонери, або хтось там з аналітиків, там ЦРУ, або там наближених до Білого дому, кажуть, що не треба там Україні давати все. Там в Росії все одно буде якийсь заколот, переворот, треба почекати. Давайте просто почекаємо, і там все якось само, Дід Мороз прийде і лад не веде, і стане все добре. Тобто така теорія може існувати на підкорці, десь в них там щось. Будемо тиснути, але не дуже сильно, і чекати, що там в лагідний спосіб усе переналаштується. Перша частина така, що будемо чекати, а друга трошки інша. Вони говорять про те, що Росія велика територіальна країна, країна з ядерною зброєю, і розпад Росії з ядерною зброєю невідомо, що гірше. Це навіть озвучено було так, що дуже погано, що Путін в Україні наступає, але якщо зняти Путіна і хтось там прийде, то ще буде гірше. Такий підхід. Абсолютно, скажімо так, цинічний, несправедливий і який ні до чого не призводить. Тому що, знову ж таки, ми вертаємося до того ж самого,
В принципі, в інших випадках історичних нормально виходили з ситуації. З Радянського Союзу все нормально вийшло, тільки єдине, що Росії залишили ядерну зброю. Думали, що вона буде демократичною, а в результаті отут американці прорахувались. Тому я думаю, що побоювання, от саме розповзання ядерної зброї, це ж саме та ж сама історія, і цим росіяни дуже користаються. А по цим групам, які от ходять з такими аргументами, я їх знаю. Вони це ж сама група, яка зараз от виявилось, спілкувалась там з Лавровим чи спілкувалась з росіянами. Вони так само приходили в 2014 році, приїздили в Київ і в Москву. Вони також намагались втягнути в нас на цю всю модель, що ви ж бачите, Росія, ну такі російські наративи. Росія, ну це така центр світу, один з центрів. Угу. Ми все рівно нічого тут не поміняємо. Треба компроміси якісь робити, щось віддати треба. Це ж велика країна. Слухайте, я вважаю, я їм сказав, так, або ну, я був на посаді тоді. Добре, що вистачило розуму і моїм керівникам сказати: ну, послухай, що тут пропонується. Я подивився на них і сказав цим американцям, які беруть участь і зараз. Вони не агенти Кремля, але вони тянуть цю уже десятиліттями одне й те ж саме. Уже Кісінджер все поміняв, а Угу. його сказав, Україну треба в НАТО. А його там колишні радники Кісінджера, ну я назву їх Грем, Раянські, вони працюють в Сентенках, все. Вони тянуть ту же от історію. Уже війна йде, вже Україна показала слабкі сторони цього імперського монстра, як він здавався їм. Ні, все продовжується далі. І я, чесно кажучи, не дивуюсь цьому. Це просто люди сидять своїм баченням і негнучким, а ще й певні, ну, у них є певні тут свої інтереси. Ну чому? Чому не з'їздить на Валдай? Чому там не будь таким великим миротворцем, що давайте і вашим, і нашим, і буде все добре. Вони представляють школу ізоляціоністів, які кажуть, що там Америка має не втручатись, хай Європа займається Європою. Тобто, ну, абсолютно помилкові речі з точки зору сьогоднішнього моменту. Тому я думаю, що це скоріше всього треба використовувати як е, позицію для контраргументів. Тобто такі Пане люди Валерію, будуть, ага. да, такі люди будуть, але їм треба давати правильні питання і руйнувати просто їх підходи. А чому їх слухають в Білому домі? Ну, А чому слухайте? От просто це я обов'язково хотів вас запитати саме у вас. От нещодавно, ну десь місяць, може більше, час таки швидко спливає зараз. Обама відверто сказав таку нісенітницю. Просто фактично він повторив Трампа, але за сенсом зробив все до Трампа. Тобто це Трамп його цитував фактично, коли ми чули про те, що а що Крим? В Криму багато людей симпатизують Росії, сказав Трамп. Тож він російський, говорить там російською. Обама фактично підтвердив, що під час окупації Крима він був абсолютно непритомним. Що він таку логіку застосовує, яка ну навіть Трампу не пасує, да, при всьому там його іміджу. А Обама, він випускник Гарварду, він там дуже така розвинута людина, Нобелівський лауреат. То що, знову ж таки, ці цінктенки, про які ви сказали, ці люди. Скажіть, а чому так сталося, що, по-перше, Обамі ніхто не сказав, ну принаймні я не чув, чувак, так це ж ти все почав. Це ти ж дозволив Путіну це робити. Це ж наслідки всього цього, включно з Трампом. Це ж твоє, чуваче. Ти це зробив. абсолютно з вами не погоджуюсь в такому Ну, постановці питання. Тому перепрошую, я в свою я не думку. погоджуюсь чому. Це дуже просто сказати, що зробив чи не зробив Обама, чи Трамп, чи Байден. Ні, я взагалі не хочу в цю сторону йти, тому що я не хочу втручатись в всі нюанси внутрішні. Просто вам нагадаю, що коли один з представників України, посол в Вашингтоні, відреагував на коментар одного з кандидатів, що Крим може бути з Росією, да? І це було сказано дуже акуратно в дипломатичних тонах.
на всіх джерелах, що ні, Крим не піде до Росії, тобто, то мене, я тоді це робив, Ну, я розумію, про кого ви, мене да. в Києві всі тут. Ну, всі, я маю на увазі, я назву їх прізвище, тобто, ну, ви їх бачили, це вони вже здриснули або в Москву, або ще подалі, або під слідством зараз, або під санкціями. Але тоді накинулись зразу, що як це так? Як можна таке заявляти представнику України там в Вашингтоні? До сих пір, до речі, до сих пір, досі я чую інколи, ну ви там різко так от йшли. Та я відстоюю інтереси країни. Ми відстоювали інтереси. У нас прапори висіли кримськотатарські і українські. І ми це наша офіційна позиція. Як можна просто сидіти і чекати, поки спочатку на словах, а потім будуть. Тому це не тільки у Обами такі настрої. Такі настрої, знаєте, вони і в Україні були. Тобто, ну, це просто треба розуміти всьому свій час. А хто що знав, я вам запевняю, президент Обама прекрасно знав ситуацію, наприклад, від мене. Я це почав з моменту вручення вірчих грамот. Я зразу ж йому всю ситуацію А детально чому говорив. він не діяв тоді? Ну, це Ваш було після вже. Це був вже, ну як не діяв. Чому не діяв? Після цього американці, в принципі, коли ще ніхто нічого не надавав, вони почали надавати безпілотники, вони почали надавати Україні допомогу більшу. Це було вже після окупації. Тоді я не працював ще не послом, ні в офісі. А це я вже кажу про завершення каденції, коли я приїхав. Тому вони почали давати джевеліни, врешті-решт вони дали протитанки. Ну, я можу задати таких багато чому, але перші питання ми маємо задавати собі, не мати ілюзій, що хтось за нас буде більш активний, ніж ми самі. Тобто, наприклад, зараз стоїть питання, ми маємо постійно говорити на всіх рівнях. І я розумію, що на фронті це вирішується, але на політичному рівні наша позиція має бути залізобетонна. Ніякого торгу Кримом, от, наприклад, да? Тобто, що зараз різні експерти пропонують. Мгм. Ніякого торгу. Тобто, це не має бути окупована територія. Жодним чином. Тобто, це без цього, без звільнення Криму, без його повернення в нормальне життя. Не буде ні розвитку там, бо там буде вічно мілітаристський режим, і він просто буде виснажувати цю територію чисто для баз військових. І плюс не буде нормальної можливості економіки в Чорноморському регіоні. Ніякої. Якраз, пане Валерію, я хотів про Обаму більше не буду, а про Крим буду. Так. Тут так багато спекуляцій, і так звані деякі руські ліберали запускають таку ідею, що треба зупинитися на якомусь рівні, зафіксувати завоювання російське. Ну, це політика as usual, ну так сталося. І вже тоді там говорити про Україну в НАТО. Тобто, і так натякають, що Крим це така. Крим чіпати не треба, бо це занадто ризиковано. Вони це доводять і будуть доводити західним лідерам, там суспільством, тощо, і корисні ідіоти, і там куплені агенти будуть це точно і роблять зараз, і робитимуть точно. Які у вас, як у дуже досвідченої людини, є аргументи де-факто того, що ані Америка, ані Європа, ані країни, які дійсно мають вплив на цю ситуацію, ніколи не погодяться на заморозку окупації Крима, ну як і інших територій, ну просто Крим, вона типу сакральна для Путіна. Да? Які можуть бути аргументи? Ну, по-перше, те, що я від вас почув, як я може правильно, може невірно зрозумів, що далекобійні ракети це і є доказ того, що деокупації Криму є частиною уявлень там Франції, Німеччини, там Штатів про те, що має статися. Може, якісь інші дипломатичні текстові сигнали, яких я не зчитую, і багато людей недосвідчених не зчитують, а ви, як фахівець, можете зчитати. Чому звільнення Криму, воно безальтернативно для нас зрозуміло, і для Заходу так само? Ну, чесно кажучи, навести аргументи, ті, що ви кажете зараз, масово, я не можу.
сказати, що всі налаштовані так, але плюс в чому? Плюс в тому, що до того навіть не те, що до широкомасштабного вторгнення, це відбулося навіть пізніше, коли було прийнято рішення про певні типи озброєнь, стало ясно, що і було заявлено політично, що Крим це не Росія, це українська територія, а значить, допускається там все, що по звільненню своєї території. Оце був сигнал, який вперше визначив формат, що вже питання це знялось. Я би сказав, що навіть на переговорах там в минулого року в березні в Стамбулі, я скажу так, ввели в оману керівників Меджлісу і почесного керівника Мустафу Джемілєва. Ввели в оману. Тому що оця фраза про 15 років, чому в оману? Він зайшов на ці переговори пізніше і не почув першої частини. І там було сказано: 15 років ми ще будемо обговорювати статус Криму. Так сказав. А це ж був сильний сигнал. Значить, уже Росія не вважає Крим, що це російська територія, буде обговорювати його статус. І це було неправда. Це була неправда. Це була такий на гачок попались, ну слава Богу, зараз вже зрозуміло, що такого нічого не буде, і вони не збираються обговорювати ніякий статус. Тому чому тільки звільнення для нас зрозуміло? Для нас, я кажу, для всіх людей, які живуть в Україні і в Криму. Тому що, а які люди хочуть весь час бути поруч з військовою базою і не мати роботи, і виїжджати з своїх територій чисто з економічних причин, що нема де працювати. Бо наявність кількох мільйонів мешканців їм буде не потрібна в Криму. Якщо вони роблять з цього суто мілітарну базу. Да? Ви ж бачите, вони самі підірвали Каховську АЕС, де вода йшла. Скільки говорили про те, що треба воду в Крим, що вони контролюють. Вони назовні говорили: ми тут не даємо цим украм там зробити. Ага. А врешті-решт взяли, самі підірвали так, що тепер не можна відновити, щоб опустити воду в Крим швидко. Ну, ми зробимо це, але без деокупації не вийде. Тому перше питання: я бачу, що росіяни допускають і все більше і більше вихід з Криму. Допускають уже явно. Вони вже всі кораблі тримають подалі на своїх інших базах, і туди їм треба і переміститися рано чи пізно. Тепер, чому я думаю, що це незворотній процес і по-іншому не буде? В чому світ зацікавлений? От, наприклад, в продовольстві. Да? Зерно, ми ж побачили. Тут Угу. бізнес, тут інтереси, тут є інтереси дійсно глобальні, ООНівські, там, постачання продовольства. А як ви будете це все робити мирно, спокійно, якщо завжди Росія буде нависати тут з погрозами? Яким чином? Домовлятись кожен раз, ходити на поклон, присідати і кланятися руському царю? Це буде президент Туреччини кланятися, ходити на поклон? Я дуже сумніваюся. Тому я дуже сумніваюся. Тому я думаю, що сама ідея розвитку регіону, бізнесу і всього, що може бути тут, вона суне це все з місця, ці процеси, і ілюзії, що це може забезпечити там Кремль, вже не буде. Тому що всі побачили, що і слабкість побачили з одного боку, а з іншого побачили оцю складову мілітарну, акцент не на soft power, там на якихось там більш м'яких варіантах, а на жорсткість. Скажіть, будь ласка, пане Валерію, про Ердогана хотів уточнююче запитання поставити про Туреччину. Дійсно, якщо порівнювати ситуацію річної давнини про цю угоду зернову, і зараз вона дійсно навіть людині такої непрофесійній, вона зрозуміла, що Ердоган по-іншому вже поводиться, і вже ніхто не чекає навіть так де-факто погодження Москви. Про те, що ви згадали. Да? Плюс останнім часом, буквально останній тиждень, Туреччина знову, то це вже як просто такий графік. Да? Знову ворог Росії, абсолютний ворог, вічний ворог. Ердоган зрадник, ніже у спину або нижче. Тощо
підтвердження, що Україна варта того, щоб бути в НАТО, Ердоган сказав. Тобто, що відбувається з ним і з Туреччиною? Чи це чи це він відчув через цей, може, бунт, може через якісь там інші ознаки, що йому можна вже не так, ну і зрештою вже основна образа для Путіна – це звільнення, повернення в Україну командирів Азову, так? Що це все в комплексі означає, на вашу думку? Ну, перше, це не означає, що раптом президент Ердоган от відійде від цього балансу, намагання балансувати, і в мене немає ілюзій. Росія також багато що отримує в співпраці з Туреччиною, в тому числі заробляє і фактично Ну, там оплачує. гроші грають роль велику, да. Да, тобто це також є. Але при тому, але в цьому балансі, да, останні тижні ми якось те, що от ближче пішло от в якусь більш збалансовану позицію, я би сказав. Кілька таких сигналів. Ну, чим вони викликані, я думаю, що так можу допустити, що ну, ми знаємо, там і в Сирії, і в деяких інших точках росіяни діяли абсолютно не так, як в Туреччині очікували, і свої багато своїх домовленостей зруйнували самі. Значить, друге, що в них вибори пройшли, і, звісно, вже на новий етап президент, коли заходить, ну він міцніші позиції має, ніж в кінці терміну, це очевидно. І третє, я бачу, ну це моє суб'єктивне бачення, я бачу призначення тих людей, ну, пан Кален, наприклад. Я його знаю давно як радника президента Угу. Ердогана. Він же ж прийшов з певного відомства іншого, тобто в нього більше Ну, розуміння. розвідник він, Ну, да. більше розуміння, якби він не чистий такий дипломат, да? Тобто в нього є фактаж, є все. І можливо, ці всі трошки в команді отакий решифтинг, тобто переставили там по позиціям. Можливо, це також впливає. Тому що все-таки від людини залежить там, хто міністр закордонних справ, хто міністр оборони, хто поруч з президентом більше радить. Я бачив, як працює ця команда. До речі, мені здається, одна з сильних команд дипломатичних президента Туреччини. І вона не міняється дуже багато років. Там йдуть певні зміни, підтягуються якісь нові сили, але основне обговорення Ну, ведеться. вони відчувають себе таки Це професійна команда. гравцями, сильними гравцями. Це Це видно, вони професійна впевнені. команда, в якій є лідер. Я зараз не оцінюю з точки зору. Ну, Я ясно. не турецький громадянин. Я те, що бачив в переговорах. Це сильна команда і сильний президент, в принципі, з точки зору розуміння, ведення, от вміння Ні, ну ви знайти як фахівець вигідне. оцінюєте, як команда, грубо кажучи, в футбол грає. Не те, що ви там вболіваєте за те, що інше, а просто об'єктивно Це як. команда. Це Да. команда, де немає ніяких, скажімо так, непідготовлених кроків. Все дуже ретельно готується, всі ходи вибудовуються. То я думаю, що тут останнім часом от якраз Туреччина красиво дипломатично зіграла багато в чому. Тобто, ми ж Ну, бачимо. принаймні, нам це точно на користь останні події, і те, що Туреччина постійно Це- повторює, що Крим це Україна і без варіантів, і те, що ну я не знаю, те, що Україна це НАТО, це дуже цінно з боку Ердогана, да, який там здається багатьом непередбачуваним лідером, а виявилося, що він більш передбачуваний, чим, наприклад, Орбан, так? Ну, про Орбана не знаю, встигну запитати чи ні. Я хотів такий важливий нюанс для себе з'ясувати. Сьогодні з одним моїм товаришем обговорювали цю ситуацію з підсумками саміту в Вільнюсі. І там так, ну, там Бен Уоллес казав, колишній міністр оборони Британії і інші, що після війни, після закінчення війни Україна стане членом НАТО. Я, чесно кажучи, формулювання закінчення війни не бачив у документах, може там його і немає, це моє припущення. Я не знаю, це фігура мови така, тобто немає ж війни формально, то немає, її ніхто не оголошував. Тобто, як взагалі, що значать ці слова умови? Це тут закодовано, да, завершення війни на думку союзників, так? Бо формальних
ознак завершення війни немає. Тож формально, якщо так дотримуватися цього формулювання, Путін може раз на місяць запускати одну ракету в Сумщину, грубо кажучи, і війна продовжується. І не можна, значить, Україну приймати в НАТО. Ось з'ясуйте, будь ласка, професійно цей нюанс. Перше, правильно ви помітили ці умови. Насправді, навіть заяви зараз української сторони і партнерів по НАТО, вони дещо різняться. У нас робиться акцент на тому, що це умови безпеки. Ну, тобто, те, що називається закінчення війни, в нашому розумінні ми приблизно знаємо, що це таке: деокупація території, вихід на кордони, репарації, обмін полоненими. Тобто, у нас все це є. Але умови, як ми розуміємо, а в НАТО зараз розуміють умови як реформи внутрішні, в першу чергу. Тому тут знайдеться спільна думка, я впевнений. А от питання, якщо не було в документах після закінчення війни, це дуже добре. Вони все-таки в документах його звідти прибрали. Тобто, да, це війна може формально тривати без закінчення, тому що вона дійсно не обов'язково оголошують війну, як це Гітлер не робив стосовно Радянського Союзу, так і Путін не зробив. Тобто вона по факту є, і це регулюється міжнародним правом. Але чи закінчиться вона капітуляцією Росії зразу? Не знаю, в мене немає там впевненості, що це буде підписана капітуляція. Да? Тобто, я думаю, всі розуміють, наскільки це складно. Ми говорили сьогодні, що немає такого рішення у союзників. А от вона може тривати без формального підписання будь-яких документів. Тому це дуже небезпечно включити оце до закінчення війни. І те, що його немає, це добре. Тому використовувати цю фразу в політичному лексиконі сюди можна вкладати все, що завгодно. В Україні одне розуміння, воно все-таки сформовано вже для нас, що ми розуміємо під закінченням війни. А от в різних країнах воно може бути інше. Є консенсус в одному на сьогодні, що все-таки закінчення – це деокупація всіх територій України, включно з Кримом. До речі, на сьогодні цей консенсус сформувався. Це єдиний чіткий критерій, я правильно розумію? Єдиний чіткий критерій. Так, це такий критерій серйозний, такий чіткий, це вихід на кордони. Кордони і менеджувати легше буде, навіть якщо Росія буде атакувати, все-таки кордон – це та лінія, це не лінія зіткнення, яка там невідомо де пройшла, по якому селу, да, або фронту. Це все-таки кордон. І він є зафіксований юридично, в правовому сенсі. Тобто це легше буде потім з цим якось мати справу в майбутніх конфліктах навіть. Ну і ще один момент, завершуючи, скажу, що можливо, от завершення війни сприймається так, що от вирішите всі питання, викинете окупантів, і тоді виникає питання, а навіщо НАТО? Да? Тобто от зараз українці почали ставити таке питання. Це дуже помилкова позиція, тому що Україна має після такого внеску в безпеку європейську, таких жертв, це реальні втрати, безповоротні людей, вбитих, професійних воїнів, жінок, чоловіків, вона після цього має отримати захист, а не постійне існування як в умовах постійного воєнного стану. Да? Тобто тоді розвитку країни не буде. Чому, в принципі, НАТО розглядається як оптимальний варіант? Тому що тоді це дешевше і цю відповідальність розділяють інші країни з нами. Тому побачимо далі. Я думаю, що це все рівно система колективної оборони, вона більш ефективна. А без безпеки в Чорному морі, свободи судноплавства, це буде не завершено. Це буде не завершено. Тому всі чекають, очевидно, послаблення Росії. Це консенсус вже є. Що Росія має бути послаблена. Це і США роблять. Тобто, на жаль, всі чекають результатів на фронті, а не допомагають цьому фронту шляхом політичних рішень. Да? Тобто є рішення по зброї, да. Але от такі рішення, як сигнал незворотності по НАТО і всього іншого, їм не дається. І ще один момент, я вам скажу. Можна закликати до всього, що завгодно. Але якщо до сьогодні весь світ, ми ж говоримо НАТО, там, а чому ми забуваємо, а що Китай?
А що робить Індія? А Китай, який мав в Криму виділені, чи під Кримом, вибачте, не в Криму, біля Криму, в Херсонській області, вже розмовляли про те, що вони будуть мати свої там можливості аграрного розвитку. Да? Було такі навіть у нас домовленості. Ну що, Китай не зацікавлений для того, щоб економічно розвивати цей регіон? Я думаю, зацікавлений. Так де Китай, Індія, Бразилія та Південна Африка, які б засудили зараз дуже жорстко захоплення Запорізької станції? А в Криму зараз буде, я хочу сказати, треба піднімати це питання. Кримський титан чи Ukrainian Chemical Products, як зараз Так. називалось підприємство. Його треба зараз. Це може бути ще гірше, ніж Каховська станція, тому що небезпека для людей велика. І вони цим шантажують до сих пір. Тому я дуже сподіваюся, що це не забуто на фоні самітів, бо не саміт зараз ключове, а ключове саме реальні позиції і рішення, як не допустити цієї гопнічої, хуліганської, рашистської, фашистської позиції. Тому що це розбиває світовий порядок. І зараз, мені здається, ключове питання буде деокупація і викинути їх з захоплених об'єктів, щоб вони перестали шантажувати. От на це повинні бути спрямовані ресурси найближчий рік, місяці і рік. А далі, наступний Щось у нас сталося зі членство України зв'язком. в НАТО. Членство України в НАТО треба лобіювати більше тепер через громадянське суспільство країн, парламенти країн. Я думаю, що всі вже зрозуміли, що бюрократи діють більш обережно. Тому я оптиміст в цьому плані. І Крим буде вільний, і Україна буде в НАТО. Я так і не встиг запитати щодо Орбана, може наступного разу щодо Угорщини, бо здається, це тупик, да? Одна країна проти і все, а потрібен консенсус. Чи можна буде це подолати? В принципі, дуже коротку відповідь від вас хочу отримати. Коротка відповідь. І Орбан не вічний прем'єр в Угорщині, і подолати можна, як це вже було раніше зроблено. Одна країна не зупинить рух історії, який назрів. Але, якщо точніше, Угорщина не зупинить США. Ну добре. І зовсім останнє запитання. Про ядерну зброю взагалі не йшлося. Принаймні, я нічого не чув пов'язаного з цією темою у Вільнюсі. А чи збільшилась імовірність, чи знизилась імовірність застосування ядерної зброї з боку Росії? Риторика така продовжується. Так, з алкоголічних там вуст, але продовжується. Це офіційна особа російська. Як ви думаєте? Я думаю, що застосування зброї, як погрожувало стратегічної ядерної, воно зменшилось майже до нуля. Тактичних боєзарядів також на досить низькому рівні, суттєво зменшилось минулого року і немає такої прямої загрози. А використання об'єктів техногенних для створення, потенційно техногенних для таких катастроф, я вже сказав, Запорізька станція, була Каховська АЕС, зараз Кримський титан, на жаль, залишається на досить високому рівні. Вже не перший тиждень. Так що мінування цих об'єктів, воно точно не спрощує ситуацію. Але намагання Росії торгувати цим, в тому числі з США, на мій погляд, не закінчиться нічим для Росії в цій ситуації. Так що треба бути готовим до того, що ця загроза зберігається, але її вирішити можна тільки деокупацією. Тому що якщо мавпа з гранатою сидить навколо мін, то рано чи пізно ця ситуація може вибухнути. Навіть якщо хтось там не буде давати наказу. Навіть так може бути щось вискочити спонтанно. Тому якомога швидше мають вийти окупаційні війська зі всіх техногенних об'єктів. Це має бути чітка позиція, і це окрема тема. Там є і по ядерній складовій кроки, і по іншим, але точно треба позбавити їх можливості мінувати об'єкти, тримати там техніку. І це має бути основне завдання світу. Не тільки НАТО, але й Китаю, Індії, Бразилії, Південної Африки. Це те, що я сказав. А ми маємо це доносити, цю небезпеку, в деталях показувати, в чому ситуація складна. Дякую, пане Валерію. Я чекав особисто на ваш такий подробний аналіз. Він абсолютно зрозумілий. Я думаю, що наші глядачі дуже задоволені. Дякую вам ще раз за те, що знайшли час.
Дякую вам, всього найкращого. Всього найкращого. Глядачам АТR можу сказати дякую за підтримку. Дивіться АТR далі.